Між Слов'янськом і Краматорськом відкрили пам'ятний знак. Приурочили захід 5-ї річниці загибелі генерала Сергія Кульчицького та його команди у гелікоптері. До відкриття пам'ятного знаку прибув міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков та виконуючий обов'язки командувача Національної гвардії Микола Балан. Разом з Сергієм Кульчицьким загинуло ще 11 осіб, 6 військовослужбовців Національної гвардії України, включаючи 2 членів екіпажу гелікоптера та 6 правоохоронців. Указом президента України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу, всі бійці нагороджені орденом за мужність 1-го ступеня посмертно.